Об'єктивних причин для недовіри до України немає. У цьому переконаний виконувач обов'язків прем'єр-міністра. На урядовому засіданні Сергій Арбузов заявив, політична ситуація в країні поступово стабілізується і найближчим часом перестане впливати на економічні процеси. Водночас в.о. прем'єра ситуацію на валютному ринку, попри послаблення гривні, називає керованою і контрольованою. З Кабінету міністрів Ольга Чайко. Так, у Кабінеті міністрів дійсно сподіваються, що ось цей тиждень і ця неділя будуть мирними. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов сьогодні заявив, що перемир'я буде, він почав своє вступне слово з того, що Україні дійсно діє перемир'я, і він сподівається, що дійсно ситуація на вулицях буде стабільною. Він також закликав мітингувальників звільнити адміністративні приміщення по всій Україні. Нині, він каже, більшість таких приміщень уже звільнені, і місцеві бюджети ухвалюються на сьогодні ухвалені 70% місцевих бюджетів, тоді як минулого тижня ця цифра була 40%. Сергій Арбузов дуже багато уваги приділив валютному курсу. Нині в обмінниках за долар просять, долар продають по 8 гривень 85 копійок. Та Сергій Арбузов каже, що ситуація є контрольованою. Він викликав до Кабміну голову Нацбанка Ігоря Соркіна. Той не захотів спілкуватися з пресою, однак Сергій Арбузов попросив населення зберігати гроші у національній валюті, бо так роблять поляки, угорці та росіяни. На сьогоднішній день ситуація на валютному ринку керована і контрольована. Курс може незначно коливатись у обидві боки. Це абсолютно нормальна ринкова ситуація. Національний банк зі свого боку стримує надмірні коливання та протидіє спекулянтам. Хочу нагадати, що громадяни багатьох розвинених країн зберігають свої заощадження в національних валютах. Ну, міністри традиційно дуже неохоче спілкуються з пресою. Єдине виключення – це міністр молоді та спорту Равіль Сафіулін. Сьогодні він розказав журналістам, звідки взялася у пресі така інформація, що його відомство роздули на 57 посад. Він заявив, що спорт в Україні зараз непопулярний, ним займається лише 11% людей. Ось ці нові чиновники будуть популяризувати спорт. Також він підтвердив, що олімпійська бронзова призерка Віта Семеренко таки отримує квартиру в Сумах і навіть зможе її собі вибрати. Этот дом, он достраивается, и она там получила квартиру. Главное, чтобы человек был доволен. А поэтому вопросов там не будет. Помимо ж квартиры, вы знаете, и денежное вознаграждение же еще ей как бронзовой медалистке в данном случае. Ну, це вся інформація з Кабінету міністрів. Петре. З нами була Ольга Чайко.